Місто Сарни, неділя, летальне ДТП сталося у першій половині дня. На 302-му кілометрі автодороги Київ-Коваль Ауді на швидкості влітає в ДАО «Ланус». У село Нідео їхав за кермом колишній міський голова Сарн Володимир Федорович. Від отриманих травм внаслідок зіткнення чоловік загинув на місці. ДАО «Ланус», рухаючись напрямку міста Сарни, виїхав з другорядної дороги на головну та не надав переваги в русі автомобілі Audi A8. Понівечене тіло водія із розтрощеного авто діставали рятувальники. Володимиру Федоровичу було 62 роки. Водій іншого автомобіля, 27-річний житель Клесова, не постраждав. За фактом цього летального ДТП проводиться розслідування. Кримінальне провадження відкрито за фактом порушення правил дорожнього руху, що спричинило смерть людини.